Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Поки росіяни на вечір 26 листопада пускали по Україні балістику, в тому числі міжконтинентальну з Астрахані. Принаймні, намагались. Хабаровськ також у вогні. Чергові бої на російсько-китайському кордоні. Нові загиблі китайські солдати, 12 тіл, російські винищувачі, гелікоптери відкрили вогонь по колоні китайської техніки одразу після цього. Вимушений був покинути повітряний простір, оскільки в небі з'явились китайські винищувачі. Ситуація з кожним днем більш напружена. Очікується розмова Патрушева і Сі, зокрема, щодо цього. Сі вибрав тактику забирати своє. Росія без Путіна і з Патрушевим, який повністю не тримає владу. Не може нічого протиставити, оскільки зав'язла в Україні. Китайці користуються цим поповній. Поки Росія здійснює експансію, організовує маленькі війни на своїх європейських кордонах, до її східних рубежів активно придивляються сусіди. Міністерство природних ресурсів Китаю випустило новий тираж топографічних карт. І ось дивина. Території країни, за даними цих карт, збільшились чи не вдвічі. А все тому, що нові карти вийшли із новими територіями. За їх даними, далекий схід і Сибір вже не є російським, а переходить під кордони Китаю. А про це свідчать дані, опубліковані в азіатських медіа. Згідно їх даних, в китайській картографії деяким містам та місцевостям на території Росії повертаються китайські топоніми. Так, Владивосток має відтепер називатись Ханшайвай, Хабаровськ, Болі, острів Сахалін, Куєдао. А становий хребет – хребтом зовнішній Сіньган. Крім того, за даними українського військового журналіста Андрія Цеплієнка, сьогодні активно просувається ідея, що в результаті нерівноправних договорів з Росією китайський народ втратив 1,7 мільйона квадратних кілометрів території. В принципі, ні для кого не секрет, що в Китаї існують карти, які прямо позначають частину Сибіру і Далекого Сходу як території, тимчасово окуповані росіянами. А жителі Далекого Сходу все частіше говорять про те, що людський потік в Росію з боку Китаю зростає в геометричній прогресії. Сприяють Китаю і сьогоднішні обставини, тобто українсько-російська війна. Офіційна Москва, опинившись в міжнародній ізоляції, просто вимушена йти на співпрацю з Пекіном. Відтак Сибір стане китайським, кажуть експерти. Це питання часу. Ми впевнені, що китайське керівництво розглядає можливість надання летального обладнання. Ми також бачимо, що остаточного рішення ще немає, заявив Бернс. До слова, лідер Китаю Сі Цзіньпінь неодноразово попереджав президента Росії Путіна про неприпустимість застосування ядерної зброї в Україні. Тому Пекін і зараз не дозволить її використання. Про це пише The Times. Путін знатиме, що якщо він віддасть наказ про ядерний удар, яким би обмеженим він не був, його партнерство з Китаєм опиниться під серйозним ризиком, якщо не припиниться взагалі, пише видання. Аналітики вважають, що Росія часто вдається до ядерних погроз, коли Захід приймає рішення, які можуть серйозно зашкодити режиму Путіна. Однак, на думку експертів, реальне застосування ядерної зброї малоймовірне через позицію Китаю та Індії, ключових партнерів, від яких залежить Росія. Особливо це стосується Пекіна, який не зацікавлений у ядерній ескалації. Кремлівські чиновники та Путін особисто регулярно посилаються на погано завуальовані загрози ядерного протистояння між Росією і Заходом під час ключових моментів західних політичних дебатів щодо подальшої військової допомоги Україні, таких як дискусія про право України використовувати надані Заходом системи по російських військових об'єктах з метою викликати страх серед тих, хто приймає рішення, зробили висновок аналітики видання. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.